Отже, наступна тема. Ми повертаємось до теорії чисел, ми повертаємось до алгоритмів, які нам потім знадобляться у криптографії. Отже, перша тема – це тестування простоти. Задача. На вході є натуральне число n. Ви повинні сказати, воно просте чи не просте. Дуже проста задача на вигляд, дуже непроста на реалізацію. Але ця задача простіша, ніж, скажімо, задача, а якщо n не просте, то поверніть мені нетривіальний дільник числа n. Тобто задача розкладу n на множники. Простіша навіть у сенсі, що ця задача належить класу p, а задача розкладу на множники поки що не належить. Ми не знаємо. Може і належить, але алгоритми поки не знайшли. А для цієї задачі знайшли, причому знайшли у 2002 році, тобто ну, ви десь вже повзали по полу, здається. От. Казали агу-агу, а в той час Рейнгуса доводило, що ця задача має полінеміальний детермінований алгоритм розв'язання. Ось. Вам ж по 20 років вже все. Кстати, записи не начали вводить. А? Начали запись? Не знаю. Это не важно. Там плыми червоные кружечки. Да, минута и 42 секунды. А, все добре. Вот тут. Паникёрты. Вот. Так от, чому можна перевіряти число на простоту простіше, ніж просто шукати його дільники? Так, якщо не залишити дільника, то воно просте. Тому що прості числа мають багато різних властивостей. То можна просто перевіряти, чи ці властивості виконуються, чи ні. Якщо виконується, то число просте. А якщо не виконується, то не просте. Дуже добре. Так? От скажімо. Так званий критерій Вільсона. У вас число n просте. Тоді та тільки тоді, коли n мінус 1 факторіал. І впадає з мінус одиниця, забудило n. Дуже чіткий критерій. Тобто, дійсно, для простих чисел це виконується, для непростих не виконується. Ось. Є лише одне малесеньке зауваження щодо його практичного застосування. Треба обчислити n мінус 1 факторіал. Настільки оперативної пам'яті нема, щоб його зберігати. А якщо обчислювати за модулом, то в нас тільки часу нема, щоб його обчислювати. Тобто воно складне. От. Хоча, з точки зору математики, абстрактної математики, як в прикладні оці незмінні речі, да, воно не лізе, от, от, можна дуже просто встановлювати простоту числа. Ось. Нам би треба щось більш просте для обчислень, щоб можна було там, ну, там, за умовні мілісекунди встановлювати. Просте число чи ні. От. І для цього в нас є декілька тестів, які перевіряють певні властивості простих чисел. Але тести мають нас і зворотній бік. Оскільки ми перевіряємо не усі можливі властивості простих чисел, а лише якісь окремі, то існують такі мерзенні склади, складені числа, які мають такі самі властивості. Ми їх об'єднуємо під загальною назвою псевдопрості. Тобто псевдопрості числа – це такі складені числа, які мають певні властивості простих. Не усі, а деякі. От, відповідно, коли ми будемо формулювати алгоритми перевірки чисел на простоту, треба якимось чином обмежувати оці класи псевдопростих чисел і намагатись їх уникати в той чи інший спосіб. А не завжди це вдається. Але тим не менше.
Перший тест, який ми розглянемо, це так званий тест Ферма. Як це випливає з його назви? Яку властивість простих чисел буде перевіряти цей тест? Малу теорему Ферма. Отже, тест. Значить, на вході число n натуральне, яке треба перевірити, чи воно просте, чи ні. Значить, крок перший. Значить, генеруємо випадкове значення A за модулем N. Ну, зрозуміло, що A не 0, A не 1, ну, таке. A більше 2. Так? А, друге. Перевіряємо, а чи може випадково A і N мають спільний дільник? Якщо найбільше спільний дільник A і N більше одиниці, ну все, n не просте. Так. От. І ми завершуємо роботу, тому що все не просте. Але якщо ні, то перевіряємо. Якщо a в степені n мінус 1 дорівнює одиниці за модулом m. Давайте навіть так. Не дорівнює одиниці за модулом m, то що ми знаємо про число n? То n не просто. N складене, так. Значить, то повернути знову складене. Інакше, якщо ця рівність виконується, то що ми повертаємо? Що n просте. Ні. Повертаємо, що n можливо просте. От. Значить, це один цикл тесту Ферма. На практиці, звісно, зараз роздивимось, він може помилятись. Так? І щоб уникнути помилки, треба запускати його декілька разів для різних випадкових значень А. От. Тепер дивимось, що можемо про цей тест сказати. По-перше, він відноситься до класу так званих однобічних тестів. Чому? Він так. Що ви пам'ятаєте про випадкові алгоритми? Ну, нічого? Є помилка. Там є дві класи. Односторонні і дві. Так. Значить, якщо у вас є статистична перевірка чогось, так? Ви перевіряєте певну статистичну гіпотезу, так? І її антиподи, так би мовити. Так? У вас є помилки двох різних класів. Помилки, так зване, ну, те, що ми дуже не любимо, першого і другого роду, або ложне відкидання та ложне спрацьовування. Так? Хибне, значить, хибне відкидання, в чому полягає? Вам на вхід дають просте число, а ви кажете, що воно непросте. Так? А хибне спрацьовування, вам на вхід дають складене число, а ви кажете, що воно просте. Так? Так от, тест Ферма є однобічним в тому випадку, що в нього нема помилок хибного відкидання. Він для простого числа завжди скаже, що воно можливо просте. Так? Тест однобічний на просте число. Повертається, можливо, просте. То він не може сказати на нього, що воно складне. Але на складені числа він може сказати, що вони прості. Відповідно, у нас з'являються так звані псевдопрості Ферма. Все допросить за основою А. Це таке натуральне число n,
що воно взаємно просте з числом А, і А в степені n мінус 1 – це одиниця за модулем n. Таке число А має свою назву, воно зветься свідком простоти числа n. Мені цей термін дуже не подобається, але буду ним користуватись. Або от є ще англійська назва. Liar. Бо А бреше. Так, а кажуть вам, що N просте, а воно не просте насправді, так? От. І от питання в тому, от є у вас певне випадкове складене число N. А що в нього зі свідками простоти? Так? З кількома основами воно буде псевдопросте. Чому? Тому що з цього в нас буде випливати оцінка для імовірності похибки нашого тесту. Помилки. Так? Чим менше таких основ, тим точніше працює тест. Бо ймовірність, що ви випадково оберете саме свідка простоти, вона буде все зменшувати і зменшуватися. А для того, щоб таку оцінку побудувати, ну, треба певні алгебраїчні властивості оцих брехунів сформулювати. Пішлемо перше. Множина брехунів утворює підгрупу мультиплікативної групи за модулом. Доведення. Як ми доводимо, що якась підмножина утворює якусь групу? Кінчене, тому вам потрібно перевірити дві речі. Перше, що воно замкнене відносно множення, так? І по-друге, що там нейтральний елемент. Якби була нескінченна, треба було б перевіряти наявність обернених. Так, але нескінченне все простіше. Так от, дивимось. Якщо у вас А в степені n-1 – це одиниця, і Б в степені n-1 – це одиниця, то що можна сказати про їх добуток? Так. Відповідно, якщо берете два брехуна, перемножуєте їх, ну, одержуєте брехуна. Так? Замкненість наявна. Ну і відповідно, чому дорівнює 1 в степені n-1? Одиниця. Одиниця. Тому одиниця завжди є брехуном для довільного складеного n. Відповідно, множина усіх брехунів замкнена відносно множення і містить в собі одиниця нейтральний елемент. Відповідно, вона утворює підгрупу. Я? От. Відповідно, наслідок. Якщо у вас існує хоча б один не брехун, хоча б одна чесна основа, яка каже вам, що це число складене. Так? Тоді ось ця група брехунів, вона буде строгою підгрупою у затемненій зірочці. Тому її потужність не може перевищувати фі від n навпіл. Угу. Чи ви пам'ятаєте другий наслідок з теореми Лагранжа? Ну, всі взаємопрості числа тен, фі від n. Ні. Ну, що потужність за тен вірить в фі від n. То якщо існує не брехун, то кількість брехунів не перевищує фі від n навпіл. Чому? Тому що це підгрупа, тому кількість повинна бути дільником розміру мультиплікативної групи, тобто фі від n. Так? Найбільший можливий нетривіальний дільник – це фі від n навпіл.
Тобто кількість брехунів не може перевищувати цієї межі. За умови, що існує небрехун. Тобто це повинна бути строга підгрупа. Ну, відповідно, імовірність помилки не буде перевищувати кількості брехунів. Ну, поділено на загальну кількість основ, які ви можете обрати для вашого тесту. Так? Ну, фі від n завжди строго менше за n. Це здається очевидно. Це очевидно? Тобто, якщо у вас існує така основа, хоча б одна, да, яка каже вам, що оце число точно складене, то імовірність, що у вас тест помилиться, буде одна друга. Так? Відповідно, щоб цю імовірність зменшити, ну, позапускайте ваш тест 100 разів. Імовірність, що він помилиться на кожному кроці, буде одна друга, на одна друга, на одна друга. Одна друга в степені 100. Таку імовірність помилки ми можемо собі дозволити, тому що все одно ваші обчислювальні системи мають похибки обчислень. Є певний параметр, він прописаний, що ваш комп'ютер може щось обчислити некоректно, але ймовірність такої події там 1 на 2 в соті. Чи там 1 на 2 в 2 соті. Так? І вам вже буде неважливо, ви помилились тому, що у вас тест помилився, чи тому, що у вас обчислення дало помилку. Тобто цей рівень помилки для нас є прийнятним. Але є одне малесеньке нам до цього всього. Ми надивилися, що цей небрехун існує. І виявляється, що для тесту Ферма існують такі складені числа n, для яких таких небрехунів не існує. Вони зводяться числами Кармайкла. Ми кажемо, що складене число n є числом Кармайкла. Якщо для довільного, для довільного числа, яке з ним взаємно просто, а в степені n-1 співпадає з одиницею за модулом n. Тобто на числах Кармайкла тест Ферма має імовірність похибки близьку до одиниці. Чому близьку, а не рівно одиниці? Тому що є ще числа a, які не взаємно прості з модулем. І там тест Ферма на другому рядочку каже, ух, нарешті воно складене. От. Але, скажімо, якщо у вас число n є добутком двох великих простих, у стандартній ситуації криптографії, і ще n дорівнює pq, так? То скільки буде невзаємно простих з модулем? Ну, p плюс q мінус pq, підкажу я вам. Якщо у вас n довжини 1000 бітів, а p довжини 500 бітів, то у вас імовірність, що ви натрапите на число, яке невзаємно просте з n, буде 1 на 2 в 500. Не натрапите. Просто. Ось. Відповідно, наявність чисел Кармайкла нам пригнічує. Але може нам пощастить. Може чисел Кармайкла не існує. Існує. Справедливо. Ну, так от у нас є. Давай тебе закриємо, що не треба. Так, пам-пам-пам. Відповідь на це питання дає теорема Кармайкла. Вона з трьох пунктів складається. Значить, пункт перший. Якщо натуральне число n поділяється на квадрат якогось простого числа, то n не є числом Кармайкла. По-друге, якщо n у нас вільний від квадратів,
Тобто воно є добутком різних простих чисел P. То воно є числом Кармайкла. Тоді та тільки тоді, коли для довільного і n-1 поділяється на p і t-1. Значить, ця штука зветься критерій Корсета. Тому що насправді цю теорему довів не Кармайкл, а Корсельд. Кармайкл її трошки спростив, а по-друге, Корсельд ці умови сформулював і зупинився. А Кармайкл показав, що існують числа, які ці умови задовольняють. Власне, він їх знайшов. От. Хоча потім виявилося, що він не перший їх знайшов, але він перший їх знайшов саме у розрізі. Ну, отже, все приписують Кармайкл. Так. І третє, що треба сказати. Якщо n рівні добутку двох різних простих чисел p і q, то n не число Кармайкла. Тобто відповідно, що ми маємо, що якщо вже у вас існує число Кармайкла, то це повинно бути добуток щонайменше трьох різних простих чисел. Так? От. Ну, давайте доводити це все. Чи дивіться, пункт перший. Ну, нехай n число Кармайкла. Ну? І при цьому n також ділиться на p квадрат. Тож якщо n число Кармайкла, то для довільного a, яке взаємно просте з ним, маємо a в степені n-1 дорівнює 1 за модулом n. Але оскільки воно справедливе за модулом n, воно буде справедливою за модулом p квадрату. Ну, тому що для довільних дільників модуля рівності зберігаються. Так? Відповідно, маємо, що a в степені n-1 дорівнює 1 за модулом p квадрат. Згодні? Причому a довільне, яке підходить. Так? Згадуємо прикладочку. Якщо a в якійсь степені дорівнює 1, то ця степінь повинна ділитись на порядок числа a. Згодні? Так візьмемо а, яке буде генератором за модулом p квадрату. Можемо взяти? Можемо, хто нам заборонить. Тобто, якщо а генератор, за модулом p квадрату, то маємо, що n-1 повинно ділитись на фі від p квадрат, тобто на p, p-1. Згодні? Ну, тобто, іншими словами, n-1 повинно ділитись на p, бо p просте. Так, ви не можете його уникнути в цьому випадку. І бачимо, що n ділиться на p, і n-1 ділиться на p. А два сусідні натуральні числа не можуть мати спільних дільників, бо у них різниця одиниця. А тут виявляється, що одиниця також повинна ділитися на це p. Ме. Все. Прийшли до протиріччя. Да? Тут далі буде багато такого. Бо ми повертаємось в теорію чисел. От. Що тут головне було в цьому доведенні? Що число Кармайкла вимагає рівність для кожного а. Так? Відповідно, ми можемо підганяти такі спеціальні а, для яких все погано, і показувати, що не для кожного. А тоді це на число Кармайкла. Ня? Ня? Ну, власне, як доводити другу і третю
третю пункти, частини нашої теореми, воно вже з цього твердження майже очевидно, так? Ми повинні розглядати спеціально підібрані А, які будуть генераторами за відповідними простими підмодулями. Нехай у вас N дорівнює P1, P2, PT. Так? І ми розглядаємо А в степені N-1, яка дорівнює одиниця за модулом N. Тобто ми не знаємо, ця рівність виконується чи не виконується, ми розглядаємо випадки, що треба зробити, щоб вона виконувалась. Так? Ну, це все можна розписати, яка в степені n-1 співпадає з одиницею за модулом p1, p2, p3. pt. Так? Так от, якщо n-1 поділяється на p1-1, на p2-1, на p3-1, на pt-1, то ці рівності виконуються за новою теоремою Ферма. Так? Бо довільне а в степені p1-1 дає одиницю, а n-1 поділяється на p1-1. Так? І так в кожному рядочку. От, відповідно, якщо виконується ця умова, то ось таке число є числом Кармайкла просто з форми запису. Тепер доведемо в інший бік. Нехай це число n є числом Кармайкла. Так? І візьмемо AI, це генератор за модулом PI. Ну, за кожним простим модулом можна обрати якийсь генератор. Так? І візьмемо A, яке співпадає з AI саме за модулом PI. Китайська теорема про остачі каже нам, що я таке А можу побудувати. Бо за кожним модулом своя остача, вона збирається в остачу за модулом N, який є добутком наших модулів. От. Але тоді, якщо я буду повертатись в цю систему, то N-1 повинен ділитись на порядок такого А, а порядок генератора дорівнює PI-1. Звідси маємо, що N-1 повинен ділитись на PI-1. Тобто в нас існує одне таке спеціальне А, яке вимагає, щоб N1 ділилось на ось таке число. Бо інакше в якійсь з цих рівностей буде щось не те. От. Ну, власне, Корсак це довів, він на цьому зупинився. Тобто він сформулював критерії, яким повинно задовольняти число N, щоб бути числом Кармайкла. От. Ну, відповідно, найпростіший випадок – це взяти два простих числа, перемножити і подивитися, чи не вийде у вас число Кармайкла. От. Але виявляється, що двох чисел недостатньо. Чому? Ну, нехай у вас n дорівнює pq, і p строго менше за q. Ну, вони два різних, тому одне з них завжди менше за інше. Тоді n-1, яке буде pq-1. Ну, я можу записати, як додати і відняти p сюди. Буде pq-p плюс p-1, і буде відповідно p на q-1 плюс p-1. Зрозуміло? От. Тоді a в степені n-1 за модулем q. Оця частина перетворюється на одиницю. Ну, тобто А в степені ця частина перетворюється на одиницю. Так? Це буде просто А в степені P-1 за модулом Q. Ну, А в степені, через А в степені Q-1 це одиниця за малою теоремою Ферма. Так? В N-1 виділяємо цю частину, вона уходить. Залишається ця частина. Так? Але ж А повинно бути довільним. Тобто, якщо А – це генератор за модулом Q, і ви вимагаєте, щоб ця байда дорівнювала одиницю за модулом Q, то звідси випливає, що P-1 повинно ділитись на Q-1, на порядок нашого А. Але P строго менше за Q, воно не може ділитися.
Тому ця ситуація неможлива. Значить, ще раз. Оце розклад, ну, сподіваюся, не викликає жодних труднощів. Так? Він, до речі, корисний, він будемо асиметричну криптографію досліджувати, він періодично виникає. Так? Якщо у вас N-рівні є потік, то N-1 буде розкласти таким чином. Відповідно, A в степені N-1 завжди буде A в степені P-1 за модулом Q, якщо A і Q взаємно прості. Так? Якщо ми вимагаємо, щоб N було числом Кармайкла, тобто ця байда дорівнювала одиницю, то P-1 повинно ділитись на порядок A. А є в нас такі A, у яких порядок це Q-1, це генератори за модулом Q. Відповідно, P-1 повинно ділитись на Q-1. Але P з крапа менше за Q, воно не може ділитись. Ну, власне, і все. Це є протиріччя. От. Відповідно, що маємо? Що у числі Кармайкла повинно бути щонайменше 3 множника. Так от. Я навіть перші два виписав. Ну, їх треба пам'ятати, щоб щось не втратити, так? Числа 561, яке дорівнює 7 на 11 на 13. Так, стоп, не на 11. Іру, до какої-то смороження? На 11 і на 17. Так. Ось. Ні, 3 на 11 і на 17. Ага. Так. Є число Кармайкла. Число 1105. 5 на 13 на 17. Є числом Кармайкла. Можна перевірити, для них критерій Корсака виконується. От. Ну, власне, все. Числа Кармайкла існують. У теста Ферма виникає велика кількість проблем. Але ми можемо ще врятуватись. Може, чисел Кармайкла існує з них довно мало. Може, їх 3 штуки всього. Оце, оце і ще одне, яке ми не знайшли. Ну добре, їх вже в часи Кармайкла знали 7. Може, їх 10. То можна просто в тест вписати, а якщо на вході 561, повернути складене, так? Якщо на вході 1105, повернути складене. Це просто кастрюлька, яка дозволить робити. Так. Ні, насправді воно дозволяє, ну, скажімо, є в тебе максимальне число Кармайкла, так? Воно дорівнює, наприклад, 20 мільйонів. То ти у тесті на ході перевіряєш, що їх N повинно бути більше за 20 мільйонів. Для крипти це нормально. Там число зазвичай суттєво більше. От. Але виявляється, що все так приємно, як нам бажається. Значить, спробуй оцінити кількість чисел Кармайкла. Дало нам дві оцінки. Одна оптимістична, інша ні. Значить, перша, 1956 рік. Пол Ердеш. Ну, він не Ердеш, він Ердеш. Ну, нехай буде Ердеш. Значить, він показав, що кількість чисел Кармайкла які менше або дорівнює заданому числу. Давайте невелике писати, щоб не плутати, так? От мені тут шпаргалочка знадобиться. Вона не перевищує n, а тут буде e в степені, а тут буде o велике, а тут буде log n, а тут буде log n. А це все потім ділиться на лог n. Да. А там, по-моєму, да, просто між єдиницею і n знаходиться, ну, типу, і достатньо большим n знаходиться n в степені 2. 2,7. Це буде наступна. От. Значить, ну, ще раз, ця оцінка згори, вона насправді не каже, скільки у вас буде чисел Кармайкла, так? Але Ердеш цю нерівність довів. І він показав, ну як показав, аргументував, що істинна чисельність чисел Кармайкла, так, вона буде дуже близькою до цієї функції. Він цього не довів, але він аргументував, що от таке має собі місце.
Ну, а експоненти в степені лог-лог-лог, це такі субекспоненційні такі співвідношення. Ось. А суттєво пізніше, власне, у 94-му році, хто це в нас? Альфред Гранвіль і Померанц, я не буду їх прізвище писати, але вони є, так? Вони показали, що ось ця кількість наближується знизу числом n степені 2/7. От. І потім цю оцінку ще через 10 років вдосконалили. Тут щось 0,33 з копійками, тобто, ну, близько до 1/3. От. Значить, про що це нам каже? Ну, по-перше, воно нам каже, що насправді кількість чисел Кармайкла, ну, їх доля знехтовно мала у порівнянні з загальною кількістю чисел. Ну, якщо у вас оптотика подивитися, саме n поділити, ну, воно до нуля треба мати, так, і зростом n. Так, звісно, це велика. От. Але в абсолютному значенні, ну, це багато. Це дуже багато. І ви не можете гарантувати, особливо якщо ви будете якось нерівномірно генерувати ваші числа, а зазвичай ви їх будете генерувати нерівномірно, бо є у вас певні нюанси до того, як генерувати числа. От. То ви не можете гарантувати, що ви не впадете в от якийсь кластер чисел Кармайкла і там залишитесь. От. Тому маємо невтішний висновок. Не дивлячись на те, що тест Ферма дуже простий, а він дійсно дуже простий. Ну, за схеми Горнера А піднести до степені. Ну, елементарно. У нас є такі числа, на яких він буде хибити майже з абсолютною похибкою. Тому треба відмовлятися від тесту Ферма і робити інші тести. От. І отут Настя нам зробить паузу, щоб ви виїхали.